Любомир Кавецький. Інші богови безсмертні й мужі усі збройнокомонні спали всю ніч. Тільки Зевс непокоївся сном безтурботним. Він у своєму роздумував серці, як краще Ахіла ушанувати, та близько кораблів більш понищить Ахеїв. От що душею своєю він визнав про те за найкраще – пагубний сон навести Агамемному сину Атрея. Отже, покликав його він і слово промовив крилате. Пагубний сне, полинь до швидких кораблів ахеянських, та до намету увійди Агамемнона, сина Атрея, і передай неодмінно все те, що тобі доручу я. Як не ретельніш до бою, скажи, хай готує Ахеїв довговолосих, бо візьме він нині широкодорожнє місто Троян. Про це між богів, що живуть на Олімпі, іншої думки немає. Усіх бо до цього схилила Гера проханням своїм. На троян вже нещастя чигає. Так він промовив, і сон полетів по велінню покірний. От незабаром досяг він швидких кораблів ахеянських і до Агамемнона, сина Атрея, увійшов. У наметі спав собі той і спокій навколо стелив збожественний. Став він йому в головах, подібний до сина Нелея, Нестора старця, якого над усіх шанував Агамемнон. Так уподібнений старцеві сон тоді мовив божистий. Спиш ти, Атрея, відважного коней покірника сину. Не подобає так мужеві радному ніч спочивати. Судьби ж народу лежать на тобі та інші турботи. Слухай уважно мене, від Зевса я вісник до тебе. Він іздаля бо тобою піклується і ласку являє. Як найретельніш велів готувати до бою Ахеїв довговолосих, бо візьмеш ти нині широкодорожнє місто Троян. Про це між богів, що живуть на Олімпі, іншої думки немає. Усіх бо до цього схилила Гера проханням своїм. На Троян вже нещастя чигає волею Зевса. В серці ти це збережи, щоб не віддати щось забуттю, коли сон покине тебе найсолодший. Мовив цей відійшов Атріда, самого лишивши, повним ясних сподівань, яким не судилося збутись. Думав, що в той же день завоює Пріамове місто, муж нерозумний. Не знав він подій, що Зевс їх намислив. Вирішив бо у жахливих побоїщах знову багато зойків наслати нових і страждань на троян і ахеїв. Встав він от сну, а навколо ще голос лунав божественний. З ложа підвівся і сів, у м'який хітон одягнувшись, гарний недавно пошитий. Плащ накинув широкий, пару красивих сандалій до ніг підв'язав він могутніх, а через плечі срібно цвяхований меч перевісив. Батьківське берло у руки узяв повік незотлінне і подав до швидких кораблів віднозбройних ахеїв. Вчасно й богиня Еос над високий Олімп уже вийшла, денне світло являючи Зевсові іншим безсмертним. Отже, звелів Агамемнон окличникам дзвінко-голосим, всіх на збори народні скликать пишнокосих ахеїв. Скличем пішли вони, от незабаром усі позбирались. Під кораблем державця пілоцького Нестора спершу раду старійшин душею могутніх уряд посадив він. Скликавши їх, він мудро почав з ними радити раду. Слухайте, друзі! Сон божественний сьогодні з'явився серед священної ночі. Назріст, бо на вигляд і вроду, схожий на Нестора від Бога Світлого був якнайбільше. В головах став і з такими до мене звернувся словами. Спиш ти, Атрея, відважного коней покірника сину. Не подобає так мужеві радному ніч спочивати. Судьби ж народу лежать на тобі та інші турботи. Слухай уважно мене. Від Зевса я вісник до тебе.
Він іздаля бо тобою піклується й ласку являє. Як найретельніш велів готувати до бою ахеїв довговолосих. Бо візьмеш ти нині широкодорожнє місто Троян. Про це між богів, що живуть на Олімпі, іншої думки немає. Усіх бо до цього схилила Гера проханням своїм. На Троян вже нещастя чигає. Так промовив, відлетів, і солодкий сон мене зразу покинув. Як же порадьте до бою синів нам озброїть ахейських? Спершу словами їм випробую я учиню, як годиться, і на кораблях многовеслих закличу їх звідси тікати. Ви ж їх кожного кожен от цього відмовить старайтесь. Так він промовив і сів. Тоді той з місця свого Нестор підвівся, піщаного пілоса сивий володар. Намрів добрих він повинно звався і почав говорити. Друзі мої, оргею вожді і порадники мудрі, хай би хто інший з ахеїв про сон нам такий розповів би, ми б неправду йому завдали і відвернулись від нього. Сон же цей бачив, хто кращим вважається серед ахеїв. Як же порадьте до бою синів нам озброїть ахейських? Так він промовив і перший вийшов із ради старішин. Всі повставали за ним, берлоносні володарі, згодні з мудрим людей вожаєм. Тим часом племена збирались. Так, наче бджоли тривожні з ущелин між скель кам'янистих. Хмарка по хмарці роями густими весь час вилітають. То виноградними гронами виснуть над квітом весняним, то без зупину в уснянім повітрі дзищать і кружляють. Так без числа від своїх кораблів і наметів племена вздовж узбережжя високого густо юрба за юрбою йшли на збори народні. Вогнем між них чутка шугала вісниця Зевсова, йти підпиваючи, поки й зібрались. Буйно вся площа гула, аж земля застогнала від люду, що розміщався в посидіннях. Скрізь гомін стояв його стримать. 9 окличників, аж надриваючись криком нестямним, довго змагались, щоб чуть було паростків Зевса державців. Посідався на силу народ, всі місця позаймали, й гамір утих. Підвівся володар тоді Агамемнон, з берлом в руках, що Гефест над ним потрудився майстерно. Друзі мої, о герої данайські та слуги Арея! Зевс великий кроніт у тяжку мене згубу заплутав. Спершу підступний мені обіцяв, що кивнув головою, що повернусь Іліон, зруйнувавши мурований міцно. Нині ж на злу він наважився блуду і велить утікати в Аргос безславним, тоді як згубив я вже стільки народу. Соромно буде за нас і потомкам далеким дізнатись, що велелюдний такий хоробрий народ, як Ахеї, марно в цій бився війні. Що даремно вони воювали з меншим числом ворогів і не бачили наслідків жданих. Бо якби справді схотіли з троянами разом Ахеї, клятвину склавши угоду, ряди полічить обопільно, і скільки їх є осельники Трої, б усі позбирались, ми ж ахейський народ, на десятки себе розділивши, в кожен взяли б по троянину в чаші вино розливати. Без виночерпія в нас багато б лишилось десятків. От наскільки, кажу, ахеїв чисельністю більше, аніж троян, що живуть у цім городі. Спільники ж їхні, із багатьох городів хоробрі мужі-способорці, от хто мене від мети відкидає. А хоч як я бажав би, а Іліон многолюдний проте не дає зруйнувати. 9 бороків великого Зевса уже проминуло. Вже й кораблів деревина гниє, і линви потліли. Десь по домівках наші дружини і діти маленькі нас дожидають даремно. А діло, що ми задля нього раптом сюди прибули, посталось незроблене нами. Отже, послухайте всі і виконуємо те, що скажу я. Швидше до рідного краю тікаємо від ціль з кораблями.
широковуличну Трою ніколи б нам не узяти.